Впровадження новітніх технологій в сільське господарство області демонстрували на базі приватного підприємства «Агрон», що в Товстолузі Тернопільського району. На «Агроні» займаються вирощуванням зернових, цукрових буряків, ріпаку й соняшнику, переробкою та зберіганням сільськогосподарської продукції. Мають свою пожежну частину, метеостанцію та пасіку. У найближчих планах – розвиток тваринництва. Це одне з провідних підприємств сільського господарства в Тернопільській області. Треба відзначити, що навіть незважаючи на те, що це підприємство відносно є невеликим, тут всього лише 3 тисячі гектарів землі обробляється, проте сьогодні тут працює щонайменше 70 людей. Середня заробітна плата вже вийшла за 5 тисяч гривень. Саме тому треба відзначати дане підприємство і показати приклад господарника, приклад ефективного менеджера, який покликаний вирішувати проблеми і села Товстолуги, а також Великогаївської громади. Одночасно для будь-якої громади сьогодні важливий подібний господар. Чому? Тому що 100% надходжень до місцевого бюджету громади йде саме з землі. Досягнення таких показників – результат цілеспрямованого менеджменту. Керівництво «Агрону» робить акцент на застосуванні в сільському господарстві передового європейського досвіду та сучасної техніки. Тому придбали нові комбайни, трактори, сівалки і навантажувачі. Щоб обслуговувати таку техніку і вміло нею керувати, працівникам влаштовують спеціальні навчальні курси. Адже в процесі роботи вони збирають дані для так званих «карт родючості». Наше господарство – одне не з багатьох області, яке працює по пілотному проєкту фірми «Байер» от поточному землеробству. Розумієте, цей проєкт розрахований не на один рік. Ми вже з ним працюємо 3 роки і кожен рік поетапно впроваджуємо виробництво, нові кроки до повністю забезпечення для точного землеробства. Найближчим часом маємо забезпечити і супутникову станцію для точного сигналу, де похибка має відповідати не більше 2 сантиметрів. Це дасть нам велику змогу для економії, так як наші західні партнери-фермери вже давно, згідно тих проєктів, економлять тільки на мінеральних добривах приблизно 15 доларів на гектар, приблизно до 10 доларів на насінневому матеріалі і плюс приблизно 15-20% прибавка врожаю. Проте без належної державної підтримки місцевим землеробам важко домогтися гідних результатів. Дається взнаки чергова редакція податкового законодавства та недосконала система банківського кредитування. На сьогоднішній день ми досить невдоволені змінами до податкового кодексу. Для нас особисто він має дуже багато незручностей. І ті кошти, які ми заробляємо, які ми готові були спрямовувати для збільшення орендної плати, розумієте, розрахунку, для збільшення заробітної плати, тому що ви знаєте, не секрет, чи ми провладні, чи владні, розумієте, чи опозиційні. Ми знаємо, що на протязі останнього часу наше населення обмінілено в 3 рази. А скільки потрібно коштів, щоб ми хоча б відновили рівень тої заробітної платні і платоспроможність наших працівників, які у нас працюють? Повірте мені, це не питання одного дня.